А, то я маю розказати, що я його покохала. Мамі. Ой, мамо, то була така довга історія. Люби мене, коли солодке і хмільне. Журби, вино, немов та злива за вікном. Чекай мене, я може прийду, ти чекай. Бажай мене, та тільки розум не втрачай. Кохай мене. Цілувала, я би тобі двері відчиняла. Та зустрів Юлю, подивився. Дуже заінтригувала ця дівчина. На першому побаченні дуже-дуже багато говорила. Я б зразу подумав, ну, вона мусить бути дуже-дуже цікавою. Забудь мене, іди туди, куди ведуть. Забудь мене, напийся, не ватай. Забудь, вбивай мене. А так було, ходили на побачення. Потім зрозуміли, що ми один одному підходимо, один одного любимо. А тоді зрозуміли, що ніяк інакше не вийде. Я би твої очі цілувала, я би тобі двері відчиняла, я би свою душу віддавала. Та не та дорога, що від дому, як не тобі може і нікому. Та душа вона така не срібна. Цілувала, я би тобі двері відчиняла, я би свою душу віддавала. Та не та дорога, що від дому, як не тобі може і нікому. Та душа вона така не срібна, золота. Ви точно будете дуже щасливі. У нас буде все точно добре. Що ще у нас буде, Андрій? Багато діточок, щасливих, гарна сім'я. О, ну одним словом, будемо гарно жити, подорожувати багато, на моря їздити. Класно буде? Нікому, та душа вона така не срібна, золота. Цілувала, я би тобі двері відчиняла, я би свою душу віддавала. Та не та дорога, що від дому, як не тобі може і нікому. Та душа вона така не срібна, золота. Я би твої очі цілувала, я би тобі двері відчиняла, я би свою душу віддавала. Поїдемо медовий місяць. Правильно? Поїдемо. Поїдемо. Ну от.